Кластерну лікарню створили в Ужгороді. Забезпечення спроможної мережі медичних закладів у рамках реформування охорони здоров'я – одне з важливих рішень 45-ї сесії Ужгородської міської ради. Буде включено наступні медичні заклади. Це центральна міська клінічна лікарня, центральна міська багатопрофільна клінічна лікарня, Ужгородська міська поліклініка, Ужгородський пологовий будинок будуть реорганізовані шляхом ліквідації 4 закладів та у подальшому приєднання їх до Ужгородської центральної багатопрофільної міської клінічної лікарні. Основна задача створення кластерної лікарні – це не механічне об'єднання колишніх вже медичних закладів, а суть полягає в створенні спроможної медичної мережі в плані фінансової господарської діяльності. Це раз. По-друге, спроможної в плані надання якісної медичної допомоги нашим пацієнтам. Основна ідея – прив'язнені нашого кластерного об'єднання як спроможної мережі ми можемо претендувати на державні субвенції і субсидії з Києва, що значно зменшить навантаження, бюджетне навантаження. Щоб оптимізувати штатну чисельність, значить, види надання медичної допомоги, щоб ми могли законтрактувати всі види надання медичних послуг. Ну, це в першу чергу буде і оптимізація, і економія коштів, що не буде, ну, там не буде, наприклад, 5 бухгалтерій, 5 там відділів кадрів там і таке інше. Тому це от абсолютно правильна реформа. Міністерство охорони здоров'я затвердило наші пропозиції щодо об'єднання медичних закладів, і ми таким чином рухаємося. Розглянули депутати низку питань щодо інфраструктури Ужгорода, власне, через які і зробили перерву, аби доопрацювати. Зокрема, мова про містобудівну документацію та затвердження чи зміни до детального плану території. Щоправда, не всі рішення підтримали. Сьогодні ми проголосували за 7 детальних планів. Хочу сказати, що детальний план не розробляється там за 2 місяці. Це є певна механізм, певна процедура. Дура, яка тягне, може затягнутися і на півроку, і на 8 місяців, тобто проводження громадських слухань містобудівної ради, проведення стратегічної екологічної оцінки, заходів безпеки. Це локація, перше, це в районі вищі Дастору, це вулиця Керченська, локація вулиця в новому районі, це Легоцького. Не підтримали сьогодні детальний план в районі вулиці Анкудінова, вулиці Гагаріна, той детальний план. Проведена певна процедура щодо внесення змін в детальний план по вулиці Високій. Там знаходиться власник земельної ділянки 50 сотин. Він мав намір будівництва там малоповерхової житлової забудови, але квартирної. Мешканці даної вулиці, ну, процедура пройшла, просто вони не знали про проведення громадських слухань. Вони просто не проінформували їх, хоч в нас було висвітлено все на сайті. Вони знали, що буде проводитися даний детальний план на затвердження, написали нам звернення. На протязі 2 днів до початку засідання сесії я написав службову записку щодо зняття даного детального плану в зв'язку з тим, що треба врахувати громадські інтереси. Тому ми відклали дане питання, зняли з сесії, і поки не врегулюється дане питання з мешканцями. Одразу після чергової сесії, після невеликої перерви, депутати продовжили роботу над питанням порядку денного позачергової 46-ї. На засідання винесли земельні питання, на які міський голова наклав вето. Мною було заветовано 8 пунктів рішення сесії міської ради по кількох проєктах, де розглядалися саме земельні питання. Надання там земельних ділянок, зміна цільового призначення і таке інше. У зв'язку з тим, що там були зауваження профільних наших підрозділів, це відділ землекористування, юридичний відділ, відділ запобігання корупції і також були департаменту міської інфраструктури зауваження. Ми це все узагальнили, і я на ці, значить, 8 пунктів з кількох проєктів рішень наклав вето. Вето сьогодні було не подолано, значить, рішення не прийняті. Мали ці проєкти рішень через низку зауважень від профільних комісій та департаментів міської ради. Були звернення юридичних осіб щодо земельних ділянок, надання і дозвіл, і затвердження проєктів відведення. Рішення стосувалися вулиць Марії Заньковецької,
Івана Анкудінова, Гранітна, Антоніна Дворжога, Загорська. По цим вулицям, відповідно, зауважень даних служб. Вони є скасовані. Повернення до розгляду цих питань можливо лише за умови усунення усіх зауважень.